Вітаю усіх, хто щойно долучився до 9 каналу. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». 20 січня 1991 року більшість кримчан на загальнокримському референдумі висловилися за відновлення кримської автономії, що визначила статус Криму у складі України. Проте вже у 2014 році мешканці півострова піддалися російській пропаганді та порушили не тільки закони Автономної Республіки, а й цілісність України, анексувавши Крим. Сьогодні ми поспілкуємося із тими, хто змінив Чорне море на Дніпро. І чому? У мене в гостях Микола Обідник, офіцер повітряних сил. У 2014 році йшов з прапором на кулемети на аеродромі Бельбек. Баранова Марина, студентка, народилася і виросла у Севастополі. В 11 років на собі відчула булінг через проукраїнську позицію та батьків військових. Моє вітання. Доброго дня. Доброго дня. Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, як вам жилося в сонячному українському Криму. Які спогади? Чудово. Я не знаю, як це можна ліпше описати. Це було дитинство, чудове, сонячне дитинство. Я можу сказати, що 11 років я прожила в Севастополі, все було чудово, прекрасно. Моє оточення були добрими людьми, які почали виказувати свою ненависть тільки після референдуму, а після чого ми забрали документи і виїхали. І, відповідно, можливий булінг в школі і решта чудових спогадів у мене вже були після виїзду з Криму. От, і, відповідно, весь мій досвід дорослішання так само відбувався після того, як ми виїхали з Криму. Микола, які ваші спогади? Ви людина військова, розумію це, але все ж таки. Так, у мене не такий великий, не такий термін, як у пані Марини. Що запам'яталось? Запам'яталась різниця зразу я з центральної України родом. Попавши туди в Севастополь, в лютому місяці там була температура плюс 20 градусів. Тобто атмосфера була, як в природі, просто шикарна. Море чисте, все, природа, ну, щира українська природа. Потім один прекрасний момент, вона змінилася. Це було наприкінці лютого, коли почалася анексія Криму. Це ті самі, про кого кажуть, зелені чоловічки? Зелені чоловічки, да, так звані зелені чоловічки. Ну. Але якщо говорити про появу тих чоловічків, чи відчували ви, що щось таке має статися весною 2014-го? Які там настрої панували? Навірно, воно відчувалося. Відчувалося це, наверное, з тої пори, відколи сказали керівні люди Росії, що після завершення Олімпійських ігор ситуація, яка проходить в Україні, вона зміниться. Але ми не очікували, що це так радикально буде змінено, що Крим буде тимчасово окупований. Настрій людей, вони там ділилися. Я не можу сказати, що так 97%, як казали, що були за те, щоб Крим приєднався до Росії. Це більш, навірно, так вигадана цифра, що такого не відбувалося. Але все ж таки більшість була за зміну, чи це зовсім інші цифри, які є? Ну, я думаю, це зовсім інші цифри. Я не можу гарантувати там прав, не прав. Це як військовий, я не можу точно відповісти на це питання, скільки було. Але я знаю, що там багато українців, багато такі, які і розмовляли українською мовою, і переходили на мову на російську, незалежно там, да, якщо людина спілкується українською, він переходить на українську, переходили на російську мову, тобто на це там ніхто не звертав уваги. Уже в подальшому, після прибуття зелених чоловічків, тоді стали відбуватися вже інші речі. Ну, добре, ми до цієї розмови ще повернемося. Хочу вас спитати, Марина, до 11 років все добре, так? І потім починається певний булінг. Як це відбувалося? Що взагалі
Дорослі це зрозуміло, а як це відбувалося в осередку підлітків? Я можу сказати, що після референдуму почалися якісь дивні події саме серед моїх однокласників і вчителів. А в мене була чудова вчителька етики, яка нас там був, боже, це був майже кінець 6 класу, другий семестр. І ми там якраз проходили, що таке фашизм і нацизм, і решта шовінізм, визначень, і вона нам розказувала про них на прикладі українців. Вчителька етики, яка до того викладала нібито етичні речі, і після референдуму різко почала розказувати про те, що українці погані. Це було дуже дивно з мого боку. І найбільш дивною річчю для мене стало те, що мій однокласник піднявся і спитав, типу, от ви розказуєте нам про зраду, а те, що ми там, у нас був референдум, і ви пішли і проголосували за Росію, це не було зрадою? А вона сказала ні, бо ми ж, типу, за нас, за нашу країну проголосували і тому подібне. А потім після школи я йшла на курси з малювання, і цей самий однокласник, який спитав у вчительки про, чи не являлося це зрадою, мене закидав камінням і грязюкою, бо нібито я майданівка і тому подібне. В 11 років я навіть політикою не цікавилася. Сумна історія, але таких історій на Кримському півострові у 2014 році було дуже багато. Микола, хочу вас питати, як відбувалося захоплення півострова очима офіцера Збройних сил України? Я зараз просто згадую ці всі моменти, як воно почалося це все. Зранку, вже коли, ну, попередньо нас було переведено в бойову готовність, потім була тиша. А зранку я вже пам'ятаю, коли вибув з дому на службу, при в'їзді до частини, там таке перехрестя, стояв вже російський КАМАЗ. Ну, я зразу ж зрозумів, що щось відбувається не то. Вже коли прибув до частини, нам вже було повідомлено, що аеродром Більбек, який гражданський, там вже знаходяться люди військової форми без знаків розрізнення. Після ми були всі переведені в бойову готовність, отримали зброю, нас визначили по постам, ми зайняли оборону. Керівний склад виїхав на переговори з людьми в цій формі неопознано, з керівником, наверное, цієї групи. І вже відбувалися тоді перемовини і щодня відбувалися якісь зміни. Тобто вони питалися, вони вже захопили. Я виїжджав на аеродром, коли їхав на переговори, то бачив, як ці всі автоматчики, вони вже були на аеродромі зверху на залі очікування, як то кажуть, вони вже були всі присутні там. Да. Потім почалося таке силове захоплення. Вони постійно давили, обороняли, вони питалися захватити наші склади, які теж наші охороняли, і давали вогонь у попереджуваний, що не було. Да. Вони... Які в цей час надходили команди з Києва? І чи взагалі вони надходили? Ну, були команди триматися. Триматися, а далі ми не знали. Але логістику дій хтось пропонував, ну, ту, яка б змусила, наприклад, ну, невідомих, скажімо так, людей у військовій формі відступити? Навіть не знаю, як. Ну, ми діяли як військовослужбовець. Очікував команду командира. Тобто командиру давали команди, він нам все давав, він сказав, що обороняти, охороняти. І не провокувати. І не провокувати. Наблюдати за цим ситуацією. І в разі чого, він так і сказав, в разі чого ми будемо діяти згідно статуту Збройних сил України.
Чи можна було залишити Крим в складі України до референдуму? Які дії потрібно було зробити? Ви, як людина військова, це добре розумієте. Що потрібно? Зачистки певні? Де була Служба безпеки України, працівники, які мали б? За решту, як з точки зору військових, на той час армія України не була так настільки боєготова, як вона стала боєготова вже наприкінці 14-15 на сьогоднішній день, коли в них вже з'явилися нові зразки озброєння і засоби захисту індивідуальні з'явилися. Добре, повертаємось до вас. Марина, рішення разом з батьками ви приймаєте після певних утисків переїхати на... Ну, якраз оце от стався епізод з тим, як... Ну, оцього от. Не знаю, як це назвати. Агресії, от. Неочікуваної. Ми на наступний день пішли до школи, забрали документи, і якраз був урок праці в моїх однокласників. Там було розділення на дівчаток і хлопців. Я зайшла попрощатися до дівчат, і це було дивовижно, при тому, що ну, мені, що вчителька, що мої колишні однокласниці подарували якісь там іграшки, які вони під час того уроку праці робили. І це так було все тепло. Зворушливо. І зворушливо. І це якось в мене не вкладалося з тим, скільки було агресії і ненависті до моєї позиції, до того, що в мене батьки військові. І при тому, ну, все одно це було якось людяно. От. Ви виїжджали з Криму в нікуди? Спочатку ми поїхали до батьків моєї мами. Вони живуть в Харкові. Я там пробула якраз 2 місяці, довчалася в харківській школі. А тоді, як мама з моїм молодшим братом і з татом поїхала до Львова, там дійсно нічого не було. Вони там було багато проблем з квартирами і орендодавцями. Але ну, якось справилися з тим. І потім, яким чином ви опинилися в Дніпрі? Як це сталося? Ну, як було сказано, у мене батьки військові, їх куди покличуть, там вони і служитимуть. І служитимуть. Як облаштувалися зараз в Дніпрі? Чи подобається вам місто? Місто чудове, але я тут прожила фактично рік до вступу до університету і рік от зараз на карантині. Місто прекрасне, звісно, дуже відрізняється від Львова, от, але ну, добрі люди. Гарне, затишне місто. Все чудово. Добре. Повертаємось до спілкування з вами, Микола. А як ви приймали рішення разом із командиром Мамчуром, так? Це відбувалося, так? Про ті події в аеропорту Більбеку. Розкажіть, будь ласка. Рішення приймалося моментально, воно не було ніколи неправильним, тому що я давав присягу українському народу і зрадити я не міг це зробити. Просто як чоловік, як я пообіцяв захищати свою країну, я люблю свою країну, буду любити її завжди. Мою Україну захищати, якби це не було, то ніяких вагань не було. Що я залишаюся, звичайно, я вийшов сюди, в Україну, теж ми не знали, куди ми будемо їхати. Уже коли виїхали, вийшли через обиски, саме неприємно було те, що обшуки проводили. Беркут, який вже перейшов на ту сторону. Ми з ними, звісно, спілкувалися, це було на повишених тонах. Ми їх не розуміли, чому вони такі прийняли. Вони стояли поруч з російськими спецпризначенцями, обшукували автомобіль. Всі речі перевертали, вивертали. Але коли ми вже вийшли на нашу землю, то ми, ну, хто нас зустрічав, ми з усіма обнімалися, браталися з військовими, з усіма. Нам одразу запропонували їсти гарячий чай, все.
Ну, тобто тепло. Тепло зустріли, ми зразу поняли, що наскільки ми я дома. Знаю, ну, досить велика кількість офіцерів спочатку вирішила повернутися в незахоплену Україну, але згодом дехто прийняв рішення таки залишитися. Скільки взагалі тих, хто повернулися в Україну? Вийшло у нас не так багато. Не так багато вийшло. Да, могло б вийти і більше, але хтось через те, що в них сім'ї там, вони до речі, побоялися. Чому я так питаю, чи залишилися у вас рідні в окупованому Криму? Так. Ні, в мене ні. Хто у вас? Ну, в мене тато виріс, ну, типу, народився в Криму і виріс, і, відповідно, там вся його рідня. Ну, більша частина саме в Криму, частина ще в Росії. Але це, ну, тобі далі родичі, ніж... Чи спілкуєтеся зараз з ними? Ну, в мене є якась дитяча образа на них, і того я не спілкуюся, але тато десь раз на рік, може два, дзвонить матері, вітає її з ним народження. Тобто ваша рідна бабця живе в Криму. Так, ну, я розумію, літня людина. Добре, мабуть, останнє запитання, і яке, на превеликий жаль, скільки я його не задавав тим, з ким... тим гостям, з ким ми спілкуємось на цю тему, відповіді нема ні у політиків, ні у звичайних людей. Але все ж таки спитаю. На вашу думку, Крим чи коли-небудь повернеться у склад України, що для цього потрібно зробити? Очима молодої дівчини, яка вже 18 років, так вам? Так. Наскільки я порахував? Так. Вже маєте приймати певні рішення і, можливо, коли-небудь саме жінка прем'єр-міністр чи президент України поверне, наприклад, Крим до складу України. Вам я слово. Думаю, мої погляди надто радикальними стали, і мене не зможуть обрати населення, оскільки ми бачимо по нашому нинішньому президенту. От, але я навіть не знаю, що порадити. Ну, всіх вислати і репресувати ми не можемо. Можемо просто сказати, от дивіться, хочете в Росію? На то, будь ласка, їдьте. А так, я не знаю, як вертати. Я дуже сподіваюся, що він повернеться. Я зможу екскурсії Кримом проводити по своїх місцях молодості, юності, дитинства. А так, я не знаю, що для цього робити. Мені здається, там людей вже ніяк не змінити навіть. Послухаємо військового. Ну, все ж таки, я надіюсь, що рано чи пізно все-таки Крим вернеться до нас, і він буде український, як він є український, він буде українським. Яким способом, це, звісно, важко визначити, чи це буде силовий варіант, да. Чи це буде якесь, може, політичне рішення, чи, може, це буде так, що люди, які проживають там, все-таки одумаються і приймуть правильне рішення і повернуться додому, додому в Україну. Дякую, що... Мені просто здається, що люди, які дійсно трималися за Україну і були справжніми патріотами, вже повиїжджали, а ті, хто малесенький відсоточок, який там лишився, навряд чи щось може змінити. От. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас, і дякую за ваші спогади, які пролунали під час ефіру. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був Микола Обідник, офіцер повітряних сил України. У 2014 році йшов із прапором на кулемети на аеродромі Бельбек. І Баранова Марина, студентка, вона народилася і виросла у Севастополі. В 11 років на собі відчула булінг через проукраїнську позицію та батьків військових. Дякую всім за увагу. Залишайтеся з 9-м, пильнуйте себе і хай вам щастить.